Následující zastávka. The next stop is Hradčanské město. Teraz už nechávam slovo tuto Veronike. Takže vítajte na našej hubovej farme s názvom Držbu. Sme držali huby a teda snažíme sa pestovať najmä jedle alebo gurmánske huby, ktoré jednak môžete nájsť aj u nás v obchodoch, ale snažíme sa pestovať aj huby, ktoré sú také netradičné, exotickejšie alebo nerastú u nás v prírode bežne. Ide teda väčšinou o nejaké ázijské druhy alebo o tropické druhy. Zastupujú z ľudia alebo tie slimaky môžu mať radosť. Приїхали ми на цю ферму, і одразу стало зрозуміло, в таких місцях я ще не була. Поки нам розповідали, де що знаходиться, можна було роздивитися, які врожаї зібрали. Просто шикарні врожаї, також вирощують рейші. В кінці відео покажу деяку особливість рейші, яка тут мені попалася на очі. І ось йдемо на саму екскурсію. Лабораторія. З комбучі саме? Ну так. Я побачила перед собою якусь сумочку. Ось таку цікаву. І тільки потім почула, що розповідається, що це грибна шкіра. Це з відпрацьованих блоків. Так то випадає. Уявляєте, як це екологічно? Зараз ми тут, вже на фермі. Там лабораторія, там роблять висівку. Так розумію, і ніякі дозрівання, і якісь лабораторні іспити. Тут роблять засіювання, тобто все зрозуміло. І там є велика кімната, де самі гриби вже зрізані, і вони їх приправують на продаж, наприклад, чи що вони з ним роблять. Першим ділом нам розповіли про ось цей шкафчик. Це був найперший, котрий вони використовували для вирощування грибів, для всього, початок цієї ферми. З удержательними потравинами, які се дають власне випестувати в місті. Чи хотіли ми робити Urban Farm? Мали ми інші напади, як, наприклад, мікрозеленина, або акваполія, гідрополія, а четверте були губи. Z YouTube-ových videí nám prišlo, že pestovanie húb bude extrémne jednoduché, však to robí v Amerike a prečo to my nerobíme a proste, že super nápad, že poďme do toho. No už to robíme 2 roky a ešte by som stále netvrdila o sebe, že som v tom expert. Naše substráty sú jedinečné v tom, že využívame väčšinou piliny, nepestujeme teda na slame, ako sa bežne hlíva pestuje na veľkých farmách alebo veľkých prevádzkach. Využívame teda prevažne bukové piliny. Je s tým veľký problém, pretože zdroje pilín sú väčšinou teda píly, ktoré používajú jednak ropný olej, alebo sú tie piliny zmiešané s iným drevom, na ktorých huby nerastú. Takéto jedlé huby vlastne... Existuje jeden typ dreva, na ktorom veľa hub takýchto jedlých nerastie. Viete, ktorý to je strom? Používa sa bežne na nábytok alebo na také odolnejšie nábytky. Smrky? Hej, jednak sú to ihličnaté stromy, takže na pestovanie týchto húb. A druhá je agar.
Agát je tak zákerný, že keď ho je aj čo je len 1% v tom substráte, tak ten substrát proste tým myceliom neobrastie. A shiitake je teda hríb, ktorý rastie na dubovom dreve alebo rozklada dubové drevo. Nie je to ako hríb dubový náš, lebo to je mykorizná huba, ale je to teda, pestuje sa na veľkých farmách v Ázii, ale rastie aj na bukových pilinách u nás. Як ми зрозуміли з розповіді, ферма дуже довго йшла до вирощування такої кількості грибів, таких різновидів, використовувала різні субстрати і в основному прийшла до того, що тепер все прекрасно працює. Знадобилося всього 2 роки для того, щоб таке малесеньке підприємство, котре ви побачите далі, стало таким. Не обійшлося, звичайно, без того, щоб нас пригощали. Нас пригостили різними канапками. З грибами, з грибним паштетом, можна сказати, з холодцем чи сальтісоном з грибів, щось таке. Не зрозуміло мені. Дівчинка нам приготувала і всі швидко накинулися, тому що, скажу наперед, це було дуже смачно. І симпатично, і смачно. Далі ми попали в царство, де створюється міцелій. І в садочок, де він потім проростає на блоках. Але, звичайно, найбільше нас здивувала, викликала захоплення. Боже, він прекрасний. Просто відібрала дар мови камера, де самі гриби вирощуються. Красну фарбу допіяло. Щось зібрали вже навіть. Ось так ось показали нам, як вони ростуть. І, до речі, з такої маленької камери вони збирають дуже багато врожаю. Тобто гриби просто прекрасно ростуть. Різні штами. А шиїтаке, подивіться, це просто казка, як виглядає шиїтаке. Їжовик грибінчик. Бачите, яка краса. Просто все різнобарвне. Все просто різнобарвне. Ось такі ферми невеличкого розміру. Ну, як кажуть, це для нас приправили найкраще. Можуть бути. А ось обіцяне від Рейші. Сьогодні ми мали змогу ось так позбирати пил з Рейші, як пил, спори, так, котрі осідають на поверхні шапинки, котрі потім збирають. Це дещо має лікувальні властивості, дуже-дуже ціниться. Коштує великі гроші. І саме сьогодні ми це змогли навіть спробувати. Така вона була екскурсія до грибної ферми в Словаччині. Це Братислава. Ось тут ви бачите блоки, які вже йдуть
напроч, які вже використовуватися не будуть, але, як бачите, вони ще плодоносять. Навіть з рахунком того, що вже початок осені, ще тепло, але немає тих холодів, коли глива може рости. Тому все буде тут. Все буде тут, а я поїду далі. Поїду назад до Чехії показувати вам найкращі відео. Ну, а потім з України. Всього доброго, дякую, що сьогодні були зі мною. До побачення.